Вітаю! Сьогодні я підготувала доповідь «Віртуальний простір кафедри фізики кристалів фізичного факультету Харківського національного університету імені Василя Каразіна». З вами Пахомова Ірина, доцент кафедри фізики кристалів. Я дуже дякую за запрошення взяти участь у конференції «Дистанційне навчання. Старт із сьогодення в майбутнє». Зміст моєї доповіді. Кафедра фізики кристалів. Що таке віртуальний простір кафедри? І що включає цей простір? Історія кафедри, абітурієнту і навчальні матеріали. Давайте познайомимося. Я працюю на кафедрі фізики кристалів Харківського національного університету імені Василя Каразіна. Але захоплююся новими сучасними освітніми технологіями, взагалі імерсивними технологіями, тобто технологіями доповненої віртуальної реальності в освіті. Намагаюся ділитися власним досвідом використання цих технологій і не тільки цих технологій, онлайн-ресурсів, які я використовую в процесі навчання. І ці всі корисні інструменти я пишу на власному блозі. Вже на сьогоднішній момент на блозі більше 2 мільйонів переглядів. Запрошую, скануйте QR-коди, переходьте на сторінку, і якщо вам це цікаво, то підписуйтесь. Також я тут представила QR-коди усіх своїх соціальних мереж. ResearchGates, сторінка Facebook, Telegram-канал і YouTube-канал. Безпосередньо до нашої доповіді. Кафедра фізики кристалів була заснована у 1964 році видатним фізиком Яковом Авсійовичем Гегузіним. Це людина, яка популяризувала науку, яка могла надати енергію усім людям, які оточували її, і вони намагалися робити свою роботу найкраще. Це і наукова діяльність, і навчання. А також дуже любив Яків Авсійович лірику. То фізики і лірики. Все в ньому було, поєднувалося разом. Також Яків Авсійович був одним із засновників фізики спікання, що лежить в основі технології порошкової металургії. З 2013 року кафедру очолює Борис Вікторович Хріньов, вчений в області сценціляційного матеріалознавства, академік Національної академії наук України, директор Інституту сценціляційних матеріалів НАН України. Як же можна представити кафедру у сучасному світі? Це можна зробити презентацію, і ви можете перейти на посилання, сканувати QR-код. І перше посилання – це презентація кафедри фізики кристалів. Або відвідати екскурсію, створити сайт кафедри – це друге посилання QR-код. Але можна застосувати сучасні технології і зробити віртуальний простір кафедри за допомогою WebGL-технологій. Що ж таке WebGL-технології? Це JavaScript, що дозволяє відтворювати 3D-об'єкти з усіма параметрами світла, текстури, матеріалів. І нам не потрібно використовувати сторонні плагіни і дозволяє це також переглядати в режимі віртуальної реальності, якщо у вас є спеціальне для цього обладнання, наприклад, окуляри віртуальної реальності. Але якщо у вас немає окулярів віртуальної реальності, ви можете в браузері насолоджуватися цим же самим контентом, але в режимі перегляду 360. Тож, що представляє віртуальний простір нашої кафедри? Перша частина віртуальної кафедри, віртуального простору кафедри має кімнату засновника кафедри, кімнату Бориса Гриньова, тобто
завідувача кафедри на сьогоднішній момент. Інша кімната – це вся інформація, яка необхідна для абітурієнта. І остання частина – це вже навчальні матеріали, які мають 3D-моделі, які безпосередньо можуть бути використані при навчанні спеціальних курсів кафедри. Краще не один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож, для того, щоб відвідати віртуальний простір кафедри, вам потрібно перейти за цим посиланням або скануєте цей QR-код і переходите в кімнати. Працює тільки комп'ютерна версія. Зараз ми працюємо над мобільною версією, але вона ще, на жаль, не працює. Тож, вам не потрібно завантажувати ніяких програм. Просто переходите за посиланням і вже в браузері ви бачите кімнати. Можете відкривати одну за одною двері і побачити все, що ми бажаємо вам представити для ознайомлення з нашою кафедрою. Перша кімната – це кімната Якова Авсійовича Гегузіна. І усі елементи в цій кімнаті, майже усі, вони інтерактивні. Тобто, якщо ви натискаєте на картину, то ви можете переглянути історичний фільм, що було створено на кафедрі, присвячено краплі. Якщо ви натискаєте на книгу, то ви можете прочитати уривки цієї книги. Ну, давайте подивимося, як це у нас відбувається. Для того можна перейти за посиланням по цьому відео і передивитися відео відвідування кафедри віртуального простору кафедри фізики кристалів. Друга частина – це навчальні матеріали. Навчальні матеріали зараз продовжуємо ми створювати кімнати для різних спецкурсів, але перший спецкурс, який викладається, це дислокаційна теорія міцності і пластичності на кафедрі, було розроблено спеціальну кімнату, де студенти можуть познайомитися. Так, давайте.
Якщо ви бажаєте самостійно відвідати віртуальний простір кафедри фізики кристалів, потрібно перейти на посилання, яке на цьому слайді, і побути всередині кожної кімнати, скласти своє враження, чи дійсно такі нові підходи презентації кафедр можуть мати успіх, можуть бути корисними для організації профорієнтаційної діяльності, для проведення вступної кампанії. Таким чином можна зробити віртуальний простір кожної кафедри. Але, на наш погляд, такі технології показують, що ми розвиваємося, що ми можемо створювати щось нове завдяки новим сучасним імерсивним технологіям, і молодь більш зацікавлена в тому, які курси читає кафедра, як розвивається, і загалом віртуальний простір кафедри фізики кристалів фізичного факультету імені Каразіна є, на наш погляд, чудовим прикладом того, як технології можуть допомогти популяризувати науку, ділитися нашими надбаннями. Цей проєкт, на наш погляд, може бути корисним не тільки для студентів і викладачів, але й для широкої громадськості, яка цікавиться фізикою та наукою в цілому. Дуже дякую. З вами була Пахомова Ірина, доцент кафедри фізики кристалів фізичного факультету. Дякую за увагу. Приєднуйтесь. Рада новим знайомствам. І бережіть себе. На все добре.